Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Я вже тут домучив, доковиряв це поле. Єдине, що те вапно треба розкидати. Ну, тут воно не кром треба, а я вже, мабуть, засиплю повністю його, щоб потім не повертатися. Починаємо молотити другу площу. Так, да, ця площа була змолочена. Там щось в районі 12 кубів, ну, два бункери доновських. Тут поки я ставлю наймита. Так, куди він їде? Нормально. Там те 150 треба доорати, зовсім трішки. Ну, і тут оця діляночка. Вже поле об'єднане. Площа в нас, здається, 11. Нічого собі. 9. Потужно. Дуже потужно. Нарешті в нас будуть нормальні грядки. Да, сої вже я завіз один прицеп 11 кубів. Ну хоч на сої заробим. Да, тут знову не зовсім ясно межі поля. Я, мабуть, все-таки посиплю тим вапном, щоб не було таке, що зараз там треба, там не треба. Рецепт там стоїть. Дижон молотить. Дижон, Дон, Кідон. А, і треба ж, мабуть, зараз буде точно, мало що не забув. Зразу ж зараз будемо сіяти цього. Гірчовицю.
Мабуть, зразу і так, емфазівка тут. Я прицепа, в принципі. Я думаю. Так, відточив назад. Угу, відточив. Добре, ні, вперед все-таки. Зараз глянемо, чи можна вже сіяти. Хоч. Блін. Не можна. Це попадало. Я думав, ми посіємо гірчицю. Печально. А я не знаю, як буде гречка рости. Якщо не гірчицю, тоді візьмемо гречку. Гречку змолотимо. І тоді вже можна гірчицю буде. Ну, буває. Не знаю, чому це так вийшло з запізненням. Щось я тоді дивився, то в мене все сходилось. А зараз що маємо, то маємо. Ну, якийсь бур'ян росте, якийсь вігіляк, куща. Я не розумію, що це таке взагалі. Так, ще трішки. Лук, мабуть, нам уже буде не треба. У нас буде 20 гектарів поля, аж 20. Як це багато. Ось отусниця не вчить. Закриті очі їм не вчить. Прийму. Снисність. Ого. А кайся, як там снисняться. Я його торкаюся, він перчить. Цар, кальза. Все нормально? Нормально, все старе за мном. Кошмари наснились коту. Да. Так, це один прицеп. Ціна майже 50 за свою. Нормальні бабосі. Так, буде гречка посіяна, після гречки гірчиця. Солярки, ну в мене настільки йде, що капець. Там у синичній це 150 стоїть. Голий бос. Ми хочемо доїхати кудись.
Ого, печей багато в прицепі є. Так, зараз треба нам знайти межі. Та, мабуть, ось до. Ой-ой-ой. А трактор то не їде. Да, сюди щось треба потужніше. Зараз я знаю, як зараз цей дом буде робити. Де у нас налаштування стояти при вирості? Задовбенево просто. Їжджаєш, він їхати почне. Не їде. Треба було перш розсипати, а потім культивація оранка. Просто шліфує. Що, візьмемо в оренду якогось трактора. Щось для експерименту. Джинджіра. У нас в великих тракторах є дешеве. К700 є. Тобто саме дешевий. Середні трактори. Ого, який дорогий. Сто сімдесят п'ять. 2 мільйона. А щось отак. Забавно. Надіть колеса. Тут чекайте, треба подивитись. Це 175 коників. Чи може тут є інша модель?
А як там на фотографіях видно цього двигуна? Тут нічого не видно. Нас обманули. Забавно. Навіть смішно. Два ляма. А нема нічого тут дешевшого. Ні, я візьму К700. Просто К700. Де він? Де ти воїн? Нормальна надбавка. Якщо в його не вистачить потужності. Не, це то їде. Куди покраще. Да, соляшечка, звісно, в ньому їсться. Але я заекономлю на самому добрі, бо я зможу більше розкидати. Два рази скоріше йде. Ну, по вороному важче, але все одно 20-ку їде. Пушка. Каракета. Мені здається, щось ширина розкидування не така велика. Здесь 20 метрів писали, які це 20 метрів? 15 максимум.
Пече як дурний. Гречка буде рости як скажена. Так, поки їдемо, робимо щось інше. Ой. Пилораму будемо мати, пилорамою управляти. А де тут калюжа взялась? Там здесь культиватор дуже дешево продається. Да, ось цей 9,4 метри. Ціна персикова. Тільки 300 коників. 340. Це ж такі, як і в нас. Є тільки в нас повукше. До нас скоро парник нічиться. Більше всього він не домолотить. Чи його в оренду взяв? Тут вся велика техніка взята в оренду. Ви ж поняли, чому треба менше вапна, якщо трактор скорі їде? Бо тут, скажімо, воно в секунду, витрати де за секунду. Якщо техніка скорі їде, значить за секунду вона більш проїде і більш порозкидає. Ну, це так в ігрі працює. Уви і ах. Жу-жу-жу-жу-жу. Працює мотор. Чому з капота не можна відкрити? А, можна взагалі тут бокові цієї забрати. І двигунчика видно. О, речишки дригаються. Круто.
Так, знаєш, як в цьому тракторі пробивається одне з передніх коліс, він перекидується. І кабіна змінається. Часто водія насмерть давить. Передається за це куча відосів. Ну да, дивіться, він хоп, здулося, і він майже на сторону падає. Ай. Пардонус. 97, 8. Ну, блін, тут вже не йде чомусь. Двадцятки. Навеска піднімається. Погано. Доволі потужно їде. Це ж тут 17 кубів вапна важить. Як він то показує, більше 20 тонн. Має скорі вже їхати. Ні. Не їде. Значить, упор у моторчика. Да, димок. Іде витрата пального велика. 200 літрів на годину. Що він повний. Так, а чому він не від'їжджає? Як я маю висипати? Щось тяжко їхати. Я вже мовчу за ту саму вигрузку. Давай сюда, бегом. Він забавно виглядає з цією дупою урізаною.
Губа коротка. Хижатка довга. Вам ще багато. Ще багато. Молотіння. Так, це в нас уже є там. 11, тут плюс 6. Ну, таке. Таке. Жито я все нібито продавав. Треба подивитися, може. Може залишилось щось. Так, де воно там? Нічого нема. Все продано за копійки. Зараз це 150-го треба буде заправити у синичного, щоб почав шкрябати поле. Одним, да, зовсім дряхленько. Це нова пошта. Експрес. Нова пошта експрес. Турбоядерний, при тому ще. Просто не цепово приїхав, оп, нема курсу, без поворотних, мирувати, поїхав. Де початок? Початок ось тут. Аби не в тому кінці, але зараз знову буде буксувати. Це анчоус. Не повертай, їдь прямо. Ні, він повертати хоче. А ми вся... Так, вже 11. 11 і 11. Я щось не так читав. Щось мене підзаклинило. Це вже маємо мільйон гривень на свої. Мільйон. Мільйон, мільйон, мільйон. Але віз... Із вікна, із вікна, із вікна, бачиш ти.
Я думав взяти ще одного комбайна якогось, але поки зараз я досиплю. Дон потужно справляється. Дон, і Дон. Так, чи от вистачить нам? Мабуть, не вистачить. А, третю треба вмикати. А я на другій катався. Оце так, да. Попандос. Думаю, не їде 20. Куче, кучий. А, 50 нормально. Не втонув, не затопився. Щось занадто він в наклад культивує. Це, в принципі, жито я продав, то я оцю розкидачку і купив, і все. І став бідним. Мені більше не хватило. Так, я бачу, нам не хватає. Поняв. Ще треба, мабуть, два мішки мінімум. По суті, зовсім трішки. Може, хватить. Давайте вже. Наскільки хватить, настільки буде. Рука чухається, ні. Це на три посіва нам уже буде.
Пропуски, пропуски. Пропуски. Гігантські пропуски. Дивіться, нормально все. Якраз повинно. Два. Ще навіть залишається. Так, 700. Дякуємо, ми тебе вертаємо. 150. Дякуємо, ми тобою. Так, що там? Що по... О, нічого не побачити. Ну, ще є багатенько. Болотіння. Давай на базу. Може цього відправимо, хай допомагає. А, в нас там плуг лежить, треба його теж завести. Може цим займеться Гузюсь. Да, треба саму головну штуку зробити. Зберегтись. Так, наш ти заглушився. Пам-пам-пам. На 150-й відпочить. Ні, вже 13. Я ж новий хіба. 13 годин на працювання. Нічого собі. На нас же тут на фермі капець тісно стає. Треба щось купити, там якісь грядки.
Ну, знизу там я не буду ферму робити, там калюжа, вода стоїть. Якусь перевалочну типу базу, щось таке. Тут тісно. Та можна залишити щось. Так, не їде. Типу якісь вулики, сонячні батареї може. Ну, щось типу такого, да. Вулики, сонячні батареї, кури. Ой-ой-ой, цить-цить. Або ми оце зараз сильно розбагатіємо. Розбагатіти можна було б на моркві. Потужно просто. Якби у нас був би склад для її, взяти за 250 тисяч велетенського комбайна морквяного. Так, дон стоїть уже знову повний. О, вже від'їхав на цей раз. У нас буде багато грошей від сої. Якщо ціна буде бомбезна на її, то взагалі круто. Зараз гляну максимально хороше місце. Так. Ну я хотів ось це поле. Типу взяти таку під будівництво залишити. Пінк. Стадіон. Давай, давай, давай. Бузись. Ага. Ага. Зразу, значить, переорав. А, це не зина, тут яма. Нібито. Це просто топове місце. У нас зразу тут пункт продажу є. Тут пункт продажу. Бо тут таке собі місце. Треба центр. Центр. Тут основна дорога. Це або десь отут, або десь тут, або... От ця зона – це найкраще місце для бази. Так, дом, що там? Ой. Ай. 17 кубів плюс 11. Омагат, омагат. Ми багаті. Так, візьму якусь комбайна. Чи все-таки... Ні, все ж тут багато ще молотіння. Але в нас зараз грошима просто... проблем. Скачав я мода одного. Бомбезний. Мав би він бути. Але щось мені розробники викладують на хороші сайти такі моди. І їх не дороблюють. Ось такий муравей. Тільки в нього звуку нема. Взагалі. І він, ну, нічого не працює. Кнопки там, щось пише, X, відкрити борта. Нічого не працює. Нуль. Сіро.
Так. Чогось тут її звести немає. А бути такого не може. Я ж все засипав. А, це я там засипав. Та ні. Так, візьмемо, значить, в оренду за останні гроші. Там я курей нагодую, не забутись хоча б. Ніякого прицепа на базі немає. Невже? О, цей трактор точно. Зараз поїду знову возика куплю, точніше цю тачку. І курей нагодую. Ого, який пужал. Рядок у воздусі. Не перекидує трактора. Накормимо, нагодуємо курей, щоб вони не нанесли трошки яєць. А яйця вже повеземо, продамо і буде якась там копійчунка. Бо в мене ще, здається, 6 кубів ячменю є. Ячмінь. А знову на рахунок гречки. Гречка, що там ще? Оті такі культури. Їх же ж нема де зберігати. Може є десь якийсь трак купити, якийсь склад, сушильня, ще щось там. А так воно не хоче зберігатись. Так, де там воно? Різне, а не тут. Хоча що в нас тут є? Нічого, нормально. Це у нас аж до. Навмісткість маленька. Звісно, таке купляємо. Пушку. Нормально, я її продав. Мене зараз буде писати, не їдьте занадто швидко, мотор перегріється. То мені аж смішно. Що це, я не попав? Я по привичці передачі включаю. Типа, перемикаю. О. Та тут треба зробити, щоб тут було півтони. Чим возик. Треба буде якось. Після цього відео не забутися. Запам'ятати, як цей мод називається. О, в інтернеті вписати там назву виб'є. А далі. Діво простого. Зробить на 70 на 750. Да, бомбезно. Тону. Тону випашить. Ну, давайте 700. Ні туди, ні туди, ні сюди. Ні. Ні, все-таки було б, мабуть, чесно 500 зробити. А, вже насипано зверху. А якщо тут просто кучу насипати? Таку до неба. Добре, нехай. Комбайн. Ще так само зайду по сайтах, поважу комбайни якісь скачати, якісь моди. Чи я всі моди пере... Ого, щось... Удобрено, то все на соточку. Пришвидшимо процес молотіння. Візьмемо якусь турбоядерну пушку. А щось таке простеньке. Так, що тут на цей комбайн? Бункер, бункер. Я не зрозумів. Тут нема бункера.
Капець. Що, реально немає? Купандос. Як їм працювати буде? Це завжди з боку треба їздити? Ну добре, потім розберемось. Бізони якісь дорогезні занадто. Не знаю, що це таке зімне. Ці знов дешевенькі. Щоб цей клас-домінатор був. Де це він? Дорожчий. Може взяти його по приколу. 2400. Бізони теж якісь дорогі. Це якась розкоряка і несе і так собі. Нива. Ротор це той же самий дом. Де там? Де жатки? 4,5 метри, поняв. 5,1. Давайте. Ні разу ще їм. Скажем, не користувався. Ну, такий він трошки квадратненький. А, тут автомат. Автомат багато стоїть. Швидкість 13. Це жесть. О. Ані вже 25. А як все 13 показав? Без жатки 13 їде. Простий використання. Так. Я хочу. Ну давайте, поїдемо вже. Що це моє, ти? Капець, візь які пропуску зробили. Вент яка стріла справа. Нахиляє. Попросить, щоб потім другий раз іти. Звуки в салоні прикольні, міняються. А як все включається? А, дома аватарка. Чого? Купляти собі. І хоча дивіться, бізона теж така сама жатка, бункер теж такий самий, і ціна плюс-мінус однакова. А тут автомат. Автоматична коробка передач. Да-да-да. Діво буде довго. Мабуть, на цьому відео буде завершуватись. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.